Після нічної біганини за працівниками спецпідрозділу «Беркут» зранку поблизу будівлі Невідінський, 5, все спокійно. Кілька десятків активістів продовжували мітингувати і блокувати виїзд. Хоча люди і втомлені, проте з гордістю кажуть, станом на 10 годину ранку жоден автобус не виїхав. Вночі тут відбувались події, значить, із гаражів переносили бронежилети в свої автомобілі, чи автобуси, чи буси. Ми не побачили, тому що були досить такі вузькі щілини, ми не могли приділитися. Але носили бронежилети. Ну і підтягувались по два, по три чоловіка, підтягувались то легковими машинами, хто просто піші, хто в гражданки. Ну, в основному всі були в гражданки підтягувались. Після цього звідси ніхто не виїхав. На даний час, на 10 годину ранку, ніхто не виїхав. Громадські активісти переконують, якби не соціальні мережі та мобільні телефони, то спецпідрозділ «Беркут» таки поїхав би на Київ. Адже саме завдяки цим засобам комунікації люди змогли зорганізуватися. В соціальних мережах почала з'являтися інформація про те, що я от конкретно побачив у Фейсбуці, хтось інший там десь в інших мережах побачив. От, і далі вже почали, хто кого знає, на машинах, тобто під'їжджати, збиратися, вже передзванювати. То на початку десь в 11-й годині тут було там в 11:15. Десь чоловік 20, але вже десь ближче до першої ночі, тобто другої ночі, вже було більше 100 чоловік, було десь 20 машин. Проте пізніше виявилося, що спроби рівнян не пропустити правоохоронців до столиці були марними. Адже рівненський «Беркут» на той час уже перебував у столиці. Принаймні так повідомили у міліції. Частина спецпідрозділу «Беркут» рівненського нині перебуває у Києві. Вони виконують функціональні обов'язки, а саме з охорони громадського порядку столиці. По інформації, яка на сьогоднішній день знаходиться в інтернеті, ми її не можемо підтвердити в тому плані, що коли почалися ці дії, «Беркут» рівненський вже був на той момент в Києві. Також стало відомо, що волинських правоохоронців, які прямували до Києва, зупинили спочатку у Сарнах, а потім у Степані. Після перемовин рівненські громадські активісти супроводили автобуси з луцьким спецпідрозділом «Беркут» до кордону з Волинською областю. Олександр Тус, Ігор Прокопчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.